«Не можу без тебе». Цей хештег запустили у соцмережі до Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку наші колеги з телеканалу «Україна». 34-ка залюбки підхопила тренд та поділилася своїми історіями про роботу, яка стала життям. Євгенія Москалець далі. У редакцію новин приходить продюсерка Наталія Лоба. Вона вже знає, що сталося у місті і хто поїде знімати. На набережній заводської прорвало трубу. Нам срочно потрібна машина і оператор. У цей час поспішає на роботу випускова редакторка Наталія Куліді. Мій робочий день вже почався. Іщу теми і спілкуюся з журналістами. І тільки-но приходить на канал, вже готова ділитися новинами. Привет. Тут такая новость есть. В Кривом Роге мужчина до смерти сбил бабушку. Как тебе? Будем что-то давать? Да, думаю, можно. Далі над сюжетом працюють журналісти. По крихтах збирають інформацію і шукають героїв та експертів. Ищем везде. Это социальные сети, это ты обзваниваешь всех своих знакомых и говоришь, может, у тебя есть бабушка, которая получает минимальную пенсию, может, у тебя есть какой-то знакомый, который путешествовал без виз первый. Руйнується гуртожиток чи стріляють з недобудови. Наші журналісти готові працювати в епіцентрі подій і в дощ, і в спеку, в день, і вночі. Аби глядач дізнався про все, що сталося в області з екрану телевізора. Одна з головних задач журналістів – прибувати на зйомку першими. Для того, чтобы всю информацию собрать оперативно и, естественно, подать ее зрителю точно так же. Як тільки сюжет написаний на папері, його готують до ефіру. Журналіст не читує текст. Страсбург, 8:30 ранку. До Палацу Ради Європи поспішають учасники. Далі віддає на монтаж. І потім відео транслюють у деталях. Жень, далі йдемо по сценарію. 9 випусків, 4 у прямому ефірі. І так кожен день. Над новинами 34-го телеканалу працює величезна команда. Понад півсотні людей. Перший прямий ефір у нас в 14:30. Це найшвидші, найоперативніші новини. 18:30 – це наш основний випуск. Це те, що журналісти робили в течение дня. Це вже немалий формат, а розвернуті сюжети з мненнями експертів, з героями. І ось вечір, 8:30. Останній прямий ефір. І на цьому випуску завершено. Більше інформації на сайті 34UA. У студії виключають камери та вимикають світло. Однак ненадовго. Вже завтра деталі знову повернуться з новими героями та історіями. Євгенія Москалець, Олександр Довгань, Віталій Правдюк та Євген Лопатніченко. Деталі.